Споживачам газу, які мають переплату, повертають гроші. У липні паперові та електронні рахунки від «Житомиргазбуту» отримають лише ті споживачі, які мали заборгованість перед компанією станом на 30 квітня. Якщо у клієнта ТОВ «Житомиргазбута» була наявна заборгованість, вона залишається станом, яка була наявна на 30 квітня, то відповідно він вказані кошти повинен сплатити ще минулому постачальнику, тобто нам, «Житомиргазбуту». Ті клієнти, у яких є переплата, мають написати заяву. Особисто прийти, написати заяву про повернення. До заяви обов'язково повинні прикладатися копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, остання квитанція, в якій буде рахуватися сплата цих коштів, і, відповідно, довідку з банку про наявність карткового рахунку, куди повинні бути перераховані нами кошти. Також клієнти можуть направити цей же пакет документів на поштову адресу нашого підприємства, і крім того можуть направити документи електронною поштою. Однак в даному випадку на всі документи повинен бути накладений електронний цифровий підпис. Скільки у вас є переплати? 4000. 4000, але тут то щось не вертають. Вертається таке 2800. Я не бачу 1500 ще. Все те, що потрібно, два чеки, копії, ксерокопії чеків і розрахунковий счет банку. І паспорт. Ну, я не бачу, тут у мене не сходиться з ними. Мені потрібно вернути 4 тисячі, а вертаю тільки 2800. Ви розумієте, немає одного місяця проплати. Тобто в нас в програмі чітко видно, що за лютий місяць немає розрахунку. Зараз з'ясовуємо, тобто звіряємо квитанції. Можливо, десь вона неправильно сплатила, не вказала особовий рахунок, свої дані, там, прізвище, адресу. Тому, якщо людина знайде цю квитанцію і дійсно ця проплата буде, ми все звіримо знову. За словами директорки «Житомиргазбуту» Олени Благодарської, наразі чекають механізму, за яким переплату автоматично зарахують новому постачальнику «Нафтогазу». Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.